документів. Ми вскриваємо конверт номер 1, в яких надана вся інформація про перевізника, яку ми маємо право переглядати і розглядати. Конверт номер 2 зберігається до засідання конкурсного комітету і відкривається в день засідання конкурсного комітету. В конверті номер 2 знаходиться заявка перевізника, який зазначений маршрут, на який він подає участь у конкурсі. Зараз я пропоную приступити до відкриття документів. Конверті номер 2. У кожного з вас є бланки, які може заповняти дану інформацію. Андрій, у мене є. Так. Напротив.